Він є екологічно небезпечним, але може приносити користь. Мова про пластик, який не розкладається у ґрунті і шкодить навколишньому середовищу. Волонтери благодійного фонду «ОВЕС» знайшли рішення одразу кількох проблем. Прості пластикові кришечки віднині не тільки не шкодять екології, а й допомагають пораненим бійцям. Гроші, вилучені від переробки вторсировини, йдуть на нові протези для поранених з АТО. Детальніше – Марія Козлова. Молодіжна бібліотека імені Світлова активно збирає пластикові кришечки від самого початку акції благодійного фонду ОВЕС. Директор бібліотеки пані Ольга розповідає, долучаються всі, хто бачить об'яву. У неї самої у сумці завжди знайдеться пара непотрібних кришечок з миропониці і майже 160 кілограм вторинної сировини зібрано. Місія бібліотеки – це допомога. І хоча це інформаційна допомога, прежде всього, по уставу, але ми не можемо ограничуватися тільки інформацією. І коли сталкиваєшся с людьми, обязательно вот принимаешь какую-то долю участия в жизненной ситуации каждого. Ну а тем более в жизненной ситуации страны мы не можем не принимать участие. Ще один активний учасник акції – обласна наукова бібліотека імені Кирила і Мефодія. Тут не тільки збирають кришечки, але й активно пропагують. Ми дуже хотіли, щоб, скажімо, це движення було не тільки движення бібліотечної общини, а це було движення, скажімо, і наших читателів. У нас приходили сім'ї, які здавали, скажімо, хто приносив бутилки, хто приносив, скажімо, цілі мішки. У місцевих школах тара помітно менша. Кришечки носять переважно діти. Їм зручно збирати вторсировину, 5-літрові баклаги. Збирають потрошку, але постійно і активно. Як тільки я узнала об цій акції, я одразу ж активно розказала всім своїм родственникам, друзям, знайомим. І ми активно почали збирати эти крышечки, так как это небольшая для нас проблема, а обстановка в стране для нас таки важна, и здоровье наших солдатов тоже. Крышечка – это ну, то самое, что может принести каждый человек. И как бы, я надеюсь, что наша школа собрала хотя бы, как бы ну, некоторое количество, которое может помочь нашим бойцам ну, как бы, АТО для протезов. Волонтери благодійного фонду ОВС поспішають розвіяти міфи, які побутують у народі. Протези для бійців роблять не з самих кришечок, а на гроші, вилучені з переробки. Цепочка процедури цієї акції простая. Волонтерский сбор крышек, переработчик, сдача переработчику. Переработчик принимает, взвешивает, оценивает, деньги перечисляет фонд, фонд перечисляет производителю протезов, конкретному бойцу, конкретному человеку. Благодійний фонд ОВС – не єдина організація, яка займається збором кришечок для допомоги бійцям АТО. До того ж, акція має на меті допомогу не лише пораненим, а й екології в цілому. В Дніпропетровську досі немає єдиного центру для збору вторинної сировини. Усім небайдужими тим, хто за будь-яких причин не хоче зв'язуватися з благодійними організаціями, екологи радять власними силами брати участь у збереженні чистоти навколишнього середовища. Я би призвав людей привикати к роздільному збору, тобто віддільно відбирати те, що може бути переработано. На бумага, пластмасса, стекло, жесть, то есть все-таки там стараться это отдельно. Это действительно вклад каждого в лучшее состояние окружающей среды делать это. Вот. Ну и что мы можем? Ну действительно, мы должны и от наших властей местных тоже требовать наведения порядка в этой сфере, чтобы была возможность у людей отдельно выбрасывать и чтобы был в итоге такой вот комплекс. Неважливо, чого ви прагнете – допомогти бійцям АТО чи врятувати навколишнє середовище. У будь-якому разі можна долучитися до масштабної акції, віддавши на переробку кришечки, які зазвичай відправляються у смітник. А більше дізнатися про точки збору можна на сайті благодійної організації ОВС або самотужки знайти екологічні організації. Марія Козлова, Олександр Височин, новини 9 каналу.